1 лютого лише у Смілі сталося 3 пожежі, останні з яких трапилися на вулиці Героїв Небесної Сотні. Як повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України у Черкаській області, пожежа виникла в одній із кімнат приватного житлового будинку. Силами 12-ї державної пожежно-рятувальної частини о 12:10 займання було локалізовано, а ще за 10 хвилин повністю ліквідовано. Причина пожежі – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Статистика показує, що взимку збільшується кількість випадків виникнення пожеж через використання електрообігрівачів, саморобних нагрівальних приладів, а також пічного опалення. Тож фахівці Смілянського райвідділу ДСНС України у Черкаській області проводять інформаційно-профілактичний рейд. Мешканцям вкотре пояснюють, що результатом недотримання правил безпеки є масштабні пожежі будівель та навіть загиблі та травмовані. Громадянам та їх дітям рятувальники вручають листівки та пам'ятки попереджувального змісту. Надзвичайники нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у побуті та закликають при будь-яких надзвичайних ситуаціях телефонувати за номером 101.